беконом, года бродом плачем, молода дівчина їде котом з України. Я живу близько возле Гостомеля, там де була окупована територія. Вони йшли всі із сторони Білорусі. Полізли вони до нас. Так що будемо захищатися до останнього. 72-ка ця, ну ця машина хороша. Стріляє їм хорошо. Зброя дуже добра. Після того, як вивірку все зробили, ми попадаємо і попадаємо досить такі якісні, хороша зброя. Буде по-любому перемога за нами, і зброї нам треба чим побільше, тим краще. Тому що якщо не буде зброї, не буде чим нам захищати свою країну. Бо наших українців багато в Польщі, і поляків теж багато в Україні. Я сам етнічний поляк. Родився, живу в Україні. Я захищаю нашу батьківщину. І дуже дякую полякам, що вони нам дали техніку. Будемо її боронити нашу неньку Україну від клятого ворога, який підступно і пакосно напав на нашу вітчизну. Ми переможемо, однозначно. За нашу і вашу вольність. Ще великий надяк. Дякую, панове.